В рамках ротації до Миколаєва повернулись бійці спеціальної роти міліції. Протягом місяця 30 правоохоронців несли службу на Луганщині. Пізно вночі героїв зустрічали рідні та близькі, а напередодні своїх товаришів по службі замінили колеги. Попри пізню годину, на своїх чоловіків та синів чекають найдорожчі люди. Вони не бачились місяці, весь цей час молилися, аби ті повернулися живі й здорові. Протягом 30 днів перебування на Буремному сході бійці несли службу на блокпостах, перевіряли документи і допомагали місцевим правоохоронцям в охороні громадського порядку. Про окремі завдання не говорять, кажуть, військова таємниця. Втім, розповідають, що настрої серед тамтешнього населення змінилися. Люди вже втомилися від війни та хочуть миру у вільній Україні. Попереду на міліціонерів чекає 10-денна відпустка. Потім вони виконуватимуть свої функціональні обов'язки в обласному центрі, а за деякий час знову відправляться на схід. Днем раніше до зони АТО проведжали чергову групу правоохоронців. За традицією, в добру путь бійців благословляв священник. І благослови достояння твоєї побіди православним християнам на супротивний. Найбільше хвилюються за своїх синів, звичайно ж, батьки. Втім, відпускають на службу. Кажуть, це їх вибір. Адже, одягнувши форму та давши клятву офіцера, повинні допомагати співвітчизникам. Проважаю, звісно, неспокійною душою. Ну, жду з повернення його, переживаю, як всі мами переживають. Напутствие даю, щоб берег себе, щоб все добре було, благополучно. Допомога миколаївських правоохоронців вкрай потрібна там, на сході. Адже за весь час несення служби наші міліціонери зарекомендували себе як професіонали та не понесли жодної втрати. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.